Її куплять уже в день відкриття. То що, ходімо? Ви вже годину на це дивитесь. Час перемкнути канал. Ця картина випромінює дивний спокій і трохи жорстокість. Вона зворушлива. Червоні плями – це зворушливо? І скільки вона коштує? Десь 30 тисяч. Можу уточнити, якщо треба. Уточніть, будь ласка. Думаю, ціна трохи завищена. Ви ж не купите цю фігню за 30 тисяч? Це неможливо. Та ні, цілком можливо. У чувака пішла з носа крові за це 30 штук. Зараз я куплю фарби і теж залишу свій слід на землі. Ще й синього додам на шару. Годі вести дурниці, дайте МНДЕПС. Ні. Нема рук, нема шоколаду. Це анекдот. Анекдот. Так, анекдот. Анекдот. Смішно, правда? Ще як. Але у вас справді нема рук. Треба розповісти цій лялі.